О 9 ранку більшість контейнерів на речовому ринку на Львівському шосе закриті. Вікторія продає верхній одяг. Жінка розповідає, намагається працювати онлайн. Проте замовлень мало. Викидаємо в інтернет фото, списуємося з людьми. Люди нам кажуть, що вони хочуть, дають параметри і або новою поштою, або виносимо з базару. Мусимо працювати на виніс, мусимо носитися. Це не носки, розумієте? Трохи важко. 6 років працює на речовому ринку Лариса. Говорить, як працюють у нових умовах. По інтернету заказують і підходять люди. Людей набагато менше стало. Набагато. Майже бізнес вже все і розрушений. Не знає, як продавати онлайн, говорить підприємиця Ірина. Жінка більше 15 років торгує на ринку. Через карантин залишилась без заробітку. По-моєму, бізнесу вже ні. Як на мене, бізнесу вже немає. Вже все. Я взагалі не торгую. Я просто прийшла прибрати. Катерина має контейнер із чоловічим спортивним одягом. Як працювати далі, зізнається, не знає. Нам ніхто нічого не говорить, і ми, по суті, самі нічого не знаємо. Як продавати людям? Виносити чи впускати людей в кіоск, ми ж нічого не знаємо. Нам ніхто не прийшов і не пояснив умови нашої праці. Ми нічого не знаємо. Ми от всі один на одного дивимося, а як, ми не знаємо. От прийшов покупатель, я стою в стороні і не знаю, пускати його чи не впускати. Заступник Хмельницького міського голови Роман Примуш пояснює, покупцям заборонено заходити на речовий ринок. Торгівля може здійснюватися лише онлайн та за адресною доставкою. Чиновник додає, на сесії міської ради розглянуть можливі варіанти компенсації підприємцям. Ми це питання опрацьовуємо, ми розглядаємо питання звільнення від орендної плати ті, хто орендують майно міської влади, звільнення від плати за землю. І звільнення від плати за землю, які під тимчасові споруди об'єкти, тобто за договорами, які укладені з міською радою. Що стосується сплати єдиного податку, зараз це питання вивчаємо, тому що це все ж таки відрізнити суб'єктів від тих, які працюють, і тих, які не працюють, досить непросто. Тому тут треба дуже виважено до цього питання підійти. Нагадаю, від сьогодні на невизначений термін Хмельниччина перебуває у червоній зоні карантинних обмежень. Катерина Шевчук, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.